Айвазовський, Куінджі, Делоне, Пашкірцева, Малевич, Екстер. Цей перелік викрадених росіянами українських художників можна продовжувати дуже довго. Як сталося, що їх імена асоціюють з Росією? Важливе питання коректної атрибуції українських художників в світових музеях, тому що в багатьох музеях вони підписані або як російські, або написано, що вони народились в Росії, при цьому там може бути написано, що вони народились в Києві, в Одесі чи в Харкові, але буде біля цього написано Росія. Я дуже люблю такий жарт про те, що в Петербурзьку академію мистецтва вступали художники різних національностей, а випускались тільки росіяни. Метрополітан нарешті визнав Репіна і Куінджі українськими художниками. Вони також змінили назву картини Едгара Дега, які називалися «Російські танцівниці». Хоча ці танцівниці, вони зображені в традиційному українському вбранні, в віночках, в вишиванках. Взагалі він вже був грецького походження і знав кримсько-татарську мову. Насправді більшість своїх картин він малював саме там. Найвідоміші його картини якраз присвячені Україні і Дніпру, тобто це там місячна ніч над Дніпром, чи українська ніч і так далі. Багато робіт було знищено під час активних бойових дій в Маріуполі 2022 року. Тобто в його музей зруйнували росіяни, він був знищений від російської ракети. І дуже складно сказати, що насправді врятувалось, що було знищено. Олександру Екстер називають амазонкою українського авангарду через ту мистецьку революцію, яку вона вчинила. Проте вперше амазонкою авангарду її назвав поет Бенедикт Лівшиц. Свого часу Олександра проводила виставки у Москві і мала чималий вплив на російський авангард, що й стало приводом до привласнення її до російської культури. І так, з амазонки українського авангарду вона стала амазонкою російського авангарду. Російські історії мистецтва привласнювати собі ось цих художників, говорячи про те, що, ну дивіться, вони ж навчались в Петербурзі, вони там жили якийсь час в Росії, ну а далі просто собі поїхали там подорожувати, або хтось дійсно лишався жити в Росії якийсь час. І не вибір людей був добровільно русифікуватися. Ну це тому, що так відбувалось, на жаль. Не тільки Куінджі, а й інших українських художників, тому що було декілька таких хвиль вивезення українських культурних артефактів в Росію і в ці російські музеї ще під час Радянського Союзу, коли там спочатку їх забирали для того, щоб продати на якихось аукціонах, а потім просто забирали те, що сподобається, наприклад, якісь найкращі роботи. Марія Башкірцева, мені здається, що її записують росіяни просто через, знову-таки, через те, що це все була одна російська імперія, і хто там буде зараз розбиратися, де та Полтава знаходиться. Вона поїхала в Париж, вона була дуже талановитою художницею, але, на жаль, вона рано померла. Мені здається, їй навіть 30 ще не було. Одна, наприклад, мені здається, з найкращих її робіт знаходиться в Сумському художньому музеї. Тобто, хоча б щось у нас є, і це добре. Бо вона, на жаль, залишила мало по собі робіт. Тоді, коли вона починала, можна сказати, таку коротку кар'єру в Парижі, жінок ще не дуже допускали, власне, до навчання в художніх академіях. Про Башкірцеву важливо також сказати, що її роботи знаходяться в Луврі. І те, коли деякі дослідники кажуть, що українських художників в Луврі немає, це неправда, бо як мінімум там є Башкірцева, а також Дмитро Левицький і Володимир Боровиковський. Але вони записані там як росіяни, на жаль. Казимир Малевич. Киянин за походженням, український художник-авангардист, якого по праву вважають засновником супрематизму, тобто абстрактного геометризму. Ім'я Малевича давно є синонімом до чорного квадрату. Так чому його асоціюють з Росією? Оцей же ж художник, він же ж український, а тобі кажуть, а яка різниця, тоді це все було Російська імперія, чи, наприклад, коли музеї якісь використовують
такий конструкт, як радянський художник. Хоча, ну, що таке радянська людина? Це пропагандистський конструкт, якого не існувало, якого вони намагалися якраз зробити через те, щоб знищити інші мови і культури, і зробити все, щоб всі говорили тільки російською мовою, і існувала одна головна вища, умовно, культура. За Айвазовським, насправді, складніше з його ідентифікацією коректною, тому що, ну, він точно не російський художник і не має нічого спільного з Росією. Він все життя прожив в Криму, він народився в Феодосії. Він навіть, коли почалась війна в Криму, він поїхав в евакуацію в Харків. Тобто він навіть не в Росію кудись поїхав. Ну, він взагалі не хотів покидати Крим. Ну і, власне, потім виходить, що люди думають, що українська культура — це насправді там частина російської культури, і їм, і в них дуже маленькі насправді знання про те, що таке Україна, українська культура і що тут відбувається. Тобто те, що більшість насправді зрозуміли, де Україна знаходиться на мапі після 24 лютого. На жаль, я думаю, так і є.